До патрульної поліції Кривого Рогу надійшло доволі незвичне повідомлення. Пенсіонерка покусала школяра. Коли копи приїхали на місце події, з'ясувалося, 13-річний хлопець грав з друзями з м'ячем і випадково пнув цього м'яча під ноги жінці. Та не на жарт розлютилася і почала кусати малого. Зупинити несамовиту жінку вдалося тільки матері дитини.